Але права людини теж потрібно захищати, і ми маємо їх знати, особливо у питанні, що стосується здоров'я. А допоможе нам у цьому розібратися наш сьогоднішній ранковий гість Іван Сорока, президент Українського медичного клубу, заслужений працівник охорони здоров'я. Ми вас вітаємо. Так, доброго дня. Бажаю всім здоров'я. Ну, це найголовніше для нас зараз, дійсно. Так. Так, пане Іван, давайте поговоримо, якими ж насправді права, які в нас є насправді права, якщо, наприклад, я відмовляюсь від вакцинації. Чи будуть у мене якісь наслідки? Ну, у вас є права, ви самостійно є керівником власної долі і вашої медичної свідомості і вашого майбутнього. Тому, як лікар, хочу вам сказати, що ви маєте повне право, якщо ви цього не бажаєте, відмовитися свідомо від вакцинації, але таким же чином ви свідомо розумієте, які наслідки можуть настати, якщо ви отримаєте хворобу, не будучи вакцинованим. Мене просто дивіться, мене бентежить те, що є певна інформація, що у вакцини є теж наслідки. Так, будь-який лікарський засіб, виріб медичного призначення або медична процедура має мати певні наслідки. І, на жаль, іноді бувають побічні ефекти. Але ризик побічних ефектів загалом набагато менше, ніж ризик від хвороби. Тому, як лікар, я рекомендую вакцинуватися, але підходити до цього свідомо. І дійсно, для своїх пацієнтів я завжди рекомендую перед вакцинацією пройти медичний огляд і, як мінімум, зробити загальний аналіз крові для того, щоб розуміти, чи знаходиться людина в активному інфекційному або іншому якомусь хворобливому процесі. Ну і це надзвичайно важливо розуміти, який стан у людини перед вакцинацією. Тому всім людям, знову ж таки, раджу вакцинуватися. Ми знаходимося в стані епідемії, і для дуже багатьох людей, тих, які не перехворіли на коронавірусну інфекцію, ті, які не отримували лікування препаратами крові, антитілами від COVID-19, в Україні їх таких дуже мало, до речі, ті, які не знаходяться в стані гострої хвороби іншої якоїсь або в стані гострого інфекційного процесу, вони можуть бути впевнені в тому, що вакцинація пройде для них без особливих ускладнень. А якщо й будуть якісь побічні ефекти, то вони будуть мінімальними. Тобто це або невеличка гарячка, або елементи втоми, або почервоніння шкіри в місці ін'єкції. Ми це розуміємо, і це право пацієнта, і це право лікаря. Лікар свідомий завжди порадить пацієнту зробити все необхідне для того, щоб будь-яка маніпуляція була максимально безпечною. Тому і ми радимо всім пацієнтам, ну, взагалі, і це прийнято і в світі, і в українській медичній практиці, підписувати інформовану згоду на проведення лікування, обстеження і в даному випадку вакцинацію. Вакцинація в цій ситуації не є самим якимось таким особливим дійством. Мене, як лікаря, більше турбує зараз проблематика нашого населення в контексті того, що, на жаль, не всі пацієнти можуть отримувати медичну допомогу в умовах пандемії. І ми, як лікарі, бачимо дуже багато відтермінованих ускладнень за іншими неінфекційними захворюваннями. Тобто люди не зможуть пройти планове лікування онкологічного захворювання дуже часто. Відтерміновані операції кардіологічні для лікування патології шлунково-кишкового тракту. От ми вчора проводили експертну раду Українського медичного клубу, і ми спілкувалися з нашими потужними ендокринологами. І вони свідчать про те, що, наприклад, дуже багато людей, які б планували раніше зробити операцію, наприклад, при пухлинах щитоподібної залози, а ви знаєте, що після Чорнобильської катастрофи у нас збільшилася кількість таких людей, то приходять пацієнти з більш ускладненими формами, а значить це для них більш ризик не отримати адекватне лікування або отримати лікування з меншою ефективністю. Так, пане Іване, і це буде потребувати дуже багатьох ресурсних наших
скажімо, навантажень. До речі, от якщо людина дійсно зараз от в період пандемії говорять всі, що тільки планові операції, тільки термінові операції. Так, планові операції можна відтермінувати, нібито. Якщо людина розуміє, що їй не зробили вчасно цю операцію і пішли, не дай Боже, якісь ускладнення, хто несе відповідальність за це? Адже, ну так, є у нас, ми зараз в стані пандемії, так, є відмовка нібито. Це говорить про те, що процеси менеджменту в охороні здоров'я навіть в умовах пандемії мають бути максимально наближені до потреб пацієнта. І в цьому є велика проблема, тому що дійсно дуже багато людей, які б хотіли отримати медичну допомогу з тих чи інших причин, її не отримали. І дуже багато таких моментів, коли ми бачимо, що формально люди кажуть, що це екстрена ситуація, так, або лікарі. А насправді ми говоримо про планове втручання. Тому не треба замилювати очі ні собі, ні пацієнтам, ні громадськості, а треба створити умови для того, щоб ті люди, які потребують лікування інфекційної хвороби, отримали це лікування, а ті люди, які потребують, і їх більшість, які потребують кардіологічних, інших втручань, лікування хронічного болю, лікування онкологічної потреби. Тобто всі ті проблеми, які нікуди не відійшли від проблем українських пацієнтів, на це треба звертати увагу. І на це треба робити адекватне фінансування і робити все для того, щоб люди були задоволені медичною системою. Загалом, я би дуже хотів, щоб колись наші пацієнти не знали прізвища міністра охорони здоров'я, державного санітарного лікаря, а система працювала як годинник. От для цього і працює українська медична експертна система, український медичний клуб. Тобто ми сподіваємося і хочемо зробити так, щоб охорона здоров'я в Україні стала політикою держави, а здоров'я кожного громадянина стало неоціненною і безцінною, перепрошую за тавтологію, цінністю. І ось коли у нас будуть такі ідеали, коли у нас буде така мета, я сподіваюся, що буде трошки краще. Але в тій ситуації, яка є на сьогодні, я рекомендую знайти собі гарного сімейного лікаря, терапевта, педіатра і з ним співпрацювати. Якщо будуть адекватні стосунки між сімейним лікарем, терапевтом, педіатром і пацієнтом, то тоді буде набагато менше проблем у людини. Свідомий лікар допоможе знайти правильний маршрут медичними закладами, порекомендує адекватну діагностику. Так, зробить... дійсно, це дуже людина приходить у лікарню, вона буває не знає, куди її, так, куди йти, до якого лікаря, так, взагалі, вона зараз куди може, кидатися. Вона зараз може в дії все подивитися, записатися. І, до речі, як ви ставитесь до того, що в Україні діджиталізація, є додаток Дія, в якому вже черга на вакцинацію? Ну, я ставлюся позитивно до будь-яких моментів, які створюють прозорі механізми доступу людей до тих чи інших послуг. Також я позитивно ставлюся до можливості отримання, записатися на прийом, отримати ту чи іншу медичну послугу з застосуванням різноманітних електронних систем і девайсів, гаджетів. Тому я ставлюся до цього позитивно. І діджиталізація системи охорони здоров'я, впровадження медичних інформаційних систем дозволить і зараз, і в найближчому майбутньому зробити доступ адекватний до медичних даних безпосередньо самому пацієнту. Він буде знати, коли і як він вакцинувався, яку медичну допомогу він отримав. А коли буде можливість зберігати і дуже великі масиви інформації, файлів, які стосуються системи охорони здоров'я, то там відпаде потреба у збереженні великого масиву паперових відеодокументів. Тобто людина буде користуватися цим. А в екстрених ситуаціях до цієї інформації буде доступ і за згодою пацієнта або його родичів, доступ до працівників закладів охорони здоров'я, що допоможе в майбутньому також зберегти Пане життя Іван, і здоров'я людей. А скажіть, будь ласка, вже зареєстровані перші випадки побічних ефектів від вакцинації? Як буде далі? От дивіться, от людина зробила вакцину, так, у неї є вже побічні ефекти, і там не просто покраснення якісь чи ще щось, а прям реально погано.
Що робити далі? На вашу думку, що таке реально погано? Реально погано – це коли ускладнюється дихання, починає боліти печінка або селезінка, або ще люди просто лягають і все, і не піднімаються. Зрозуміло. В цій ситуації є стандартна процедура. Треба звернутися в екстрену медичну допомогу. І якщо стан невідкладний, екстрений, людина буде доставлена в заклад охорони здоров'я для надання екстреної невідкладної медичної допомоги. Це перше. По-друге, якщо ці симптоми не є загрозливими для життя, треба звернутися до сімейного лікаря, ну або ж знову ж таки до того лікаря, який знаходиться максимально в близькій доступності. І в цій ситуації треба говорити про якраз маршрути пацієнта. Я сподіваюся, що все більше і більше в Україні буде закладів охорони здоров'я, які будуть дружніми до пацієнта в контексті надання будь-якої медичної допомоги. А заклади охорони здоров'я будуть забезпечені всім необхідним для того, щоб це зробити. Ну, по-перше, в місцях вакцинації завжди є певні протишокові набори, і якщо якась така екстрена ситуація трапляється, то лікар, медична сестра, медичний працівник має можливість надати медичну допомогу. Під час виникнення складних ускладнень для цього є певні алгоритми, які можуть це зробити. Але знову хочу сказати, не в контексті тільки вакцинації від ковід, а в контексті будь-якої вакцинації система охорони здоров'я має певні алгоритми. І якщо є така певна проблема, пацієнту буде надаватися медична допомога. І ми також маємо розуміти, що побічні ефекти від вакцинації набагато менше, ніж ризики ускладнень від хвороб, від яких працюють ці вакцини. Тому поки що ми не бачимо таких страшних побічних ефектів, про яких нам хтось намагався розповідати. Так, ми знаходимося в дуже непростій ситуації, коли більшість вакцин, які використовуються в світі, пройшли скорочені процеси реєстрації, скорочені процеси контролю якості і зареєстровані за екстреними процедурами. Але це не значить, що у майбутньому ці препарати мають не обстежуватися, не зберігатися так, як це потрібно. І це дуже гарно, що навіть мінімальні побічні ефекти, вони фіксуються державою, а пацієнтам надається медична так, пане допомога. Іван, я перепрошую, що у нас, давайте останнє питання, тому що у нас вже трішки ми вийшли за таймінг нашої програми. Ви, як практикуючий лікар, чи проводите інформаційну політику щодо вакцинації зі своїми пацієнтами? Якщо так, то давайте коротко, там 2-3 тези, на що звертаєте увагу саме. Перше за все, я звертаю увагу на те, що вакцинуватися потрібно. В будь-якому випадку, перш за все, за планом календарних щеплень. По-друге, я як лікар звертаю увагу на стан здоров'я пацієнта. І є такі стани, які не дозволяють людині вакцинуватися. І от якраз в цій ситуації треба так, щоб права цього пацієнта були збережені. Тобто це алергічні стани, гострі різноманітні захворювання, активна фаза інфекційних процесів. В таких ситуаціях я намагаюся адекватно обстежити пацієнта і, як мінімум, зробити загальний аналіз крові, який мені допоможе прояснити клінічну ситуацію разом з фізикальними методами обстеження. Тому мої пацієнти, вони є захищеними. Пане Іване, чого я бажаю всім іншим нашим громадянам. А ми бажаємо усім таких лікарів, щоб з такими лікарями ви почувалися себе захищеними, так? А взагалі не бути пацієнтом у лікарнях – це найкраще побажання. Втім, у нас був Іван Сорока, президент Українського медичного клубу, заслужений працівник охорони здоров'я. Говорили про права пацієнтів у медзакладах. Я сподіваюся, що інформація була для вас цікавою, корисною та актуальною. Хочете бачити ще такі відео? Підписуйтесь на YouTube-канал «Правда тут». Ну і коли підписалися, звісно, не забудьте увімкнути дзвіночок, тоді точно нічого не пропустите. We'll be right back.